Доброго дня, дорогі мої, 15 січня, 26 рік. Ми з вами зустрічаємось у цей четвер. Почнемо з календаря. Зараз візьму ліхтар в руки. Так, читаємо. Не бійся мріяти глобально, але пам'ятайте, саме в маленьких мріях справжня радість буденного життя. 15 січня. Отож бо. Так. Справжня радість буденного життя. Правильно тут написано. В маленьких мріях. Друзі, я обіцяла вам деякі рефлексії після смак нашої подорожі. Але це неможливо без ваших коментарів. Отже, пробіжусь по деяких коментарях, але коментарів дуже багато, тому я відповім тільки на деякі. На деякі, які стосуються організаційних питань. Але почну з такого коментаря. Доброго дня! Дуже рада, що ваша дружна родина знову подорожує. Якщо вам, Маріно, не важко, будь ласка, напишіть, яким додатком УЗД користуєтесь. Ніколи не купувала білети онлайн. Щиро дякую. Гарного відпочинку. Друзі, це звичайний додаток УЗ, Українська залізниця, Укрзалізниця. І там ви купуєте, завантажте собі, будь ласка, цей додаточок, і там купуєте квитки. Там все дуже просто. Задаєте звідки, куди. Треба підключити картку вашу туди, щоб ви могли оплату робити. І все, купуєте онлайн. Там на вибір авторський чай, постіль. Будете брати, не будете брати. Можна купити голий квиток за 200 гривень із Києва в Яремче. Без постілі, без авторського чаю, без кави, просто без чаю і так далі. Там є такі послуги. Тому ви можете взяти постіль, не взяти. Я ж кажу, голий квиток 200 гривень. Чому не поїхати? Так, в Яремче. Яремче зараз дуже популярна. І серед киян дуже популярна, тому що просто їхати, ви сідаєте в Києві, виходите в Яремчі. Ви виходите в Яремчі на вокзалі, і у вас всі готелі поряд. Вам навіть на таксі нікуди не треба їхати. Вам просто пройти, і ви попадаєте в будь-який готель. Якщо у вас там десь на горі готель, то, звичайно, вам треба буде йти довго. Спускатися зимою, навіщо? Сніг, льоду повно. Тому краще брати на такій плоскій площині готель, щоб ви спокійно могли пересуватися взимку по Яремче. Так, ну щодо квитків я відповіла вам. Це дуже-дуже зручно, ніж їхати на вокзал. Я раніше теж їздила на вокзал. Зараз трішечки часи змінилися, тому краще з дому, прямо з дому брати онлайн-квитки. Ще хочу вам сказати, що восени ми відмінили поїздку в Східницю. Я показувала це в своєму відео. І це теж було дуже просто. Я повернула квитки, там же в додатку, і мені відразу на картку прийшли гроші. Так що, да, це зручно. Таке питання. Ну, не питання, а такий меседж від наших глядачів. Гарного відпочинку, пані Аріна. Ви оба легкі на підйом, мандрівники. Дивлюся ваші мандрівки із задоволенням. Так, ми дійсно з Колею легкі на підйом. Я знаю, що багато людей, якщо вони пенсійного віку, вони вже нікуди не подорожують. Тому, да, можна так сказати, що ми легкі на підйом. І ще багато буде подорожей у нас, так що залишайтеся на каналі, буде цікаво, як то кажуть. Так, далі таке питання, хотіла обов'язково на нього відповісти. Повезло вам, що заселили о 6 ранку.
Унікальний випадок. На букінгу скрізь написано о 14-й. Сама думала, де знаходитися, коли приїдемо в 5-6 ранку. Це пише Альона. Значить, Альона, що я вам хочу сказати? Ви мене цим питанням трішки здивували, тому що якщо, наприклад, ви їздите по Україні, це все питання, які можна вирішити. Коли ви на букінгу бронюєте, у вас там телефон господарів, ви зателефонували, домовилися з господарями, так і так, ми приїздимо о 6 ранку. Ви нас можете заселити? Якщо господарі кажуть так, це ваше. Ви правильно забронювали. Якщо вам категорично говорять ні, бронюйте інше помешкання. Вас з задоволенням заселять о 6 ранку інші господарі. З задоволенням. Конкуренція, ви розумієте, конкуренції багато. В Україні багато пропозицій, дуже багато. І якщо люди приїхали персонально до якогось господаря, це вже господарю великий плюс. Він повинен вчепитися за вас і виконувати хоча б деякі ваші побажання і питання. В Україні заселяють о 6 годині, так. За кордоном не заселять. Ось ми з Колею, коли мандрували в Будапешт, у нас були такі білети, ми так підгадували, щоб ми приїхали і заселилися. І в обід так, заселяємося в обід за кордоном. На це питання відповіла. Ось мені ще таке питання якось так запам'яталося. Вітаю, була в знаменитому Яремчі в 2016 році. Так тоді й не зрозуміла, чого він такий відомий і чого всі туди їдуть. Тож чекаю на ваші відео. Цікаво подивитись, як там зараз. Друзі, розумієте, кожен рік щось змінюється. І я вам точно кажу, я теж у Яремчі була раніше, я вам точно кажу, що Яремча дуже змінилася. Це туристичне місто, туристичне. І ви можете обирати Яремче, а ви можете обирати будь-який інший курорт України. Трускавець, он якийсь дорогий курорт, да? Навіть вода там платна. Ви можете обирати Східницю, мінеральні джерела, безкоштовні у Східниці і теж чудовий відпочинок. Ви можете обирати будь-який курорт. От дивіться, оцей поїзд, що ми їхали, Київ-Рахів, 255-й, по-моєму, він був туди, 255-й, назад 256-й. Це не флагманський поїзд, і білети в ньому дешеві. Я знайшла ці квитки. Зараз поговоримо ще, як шукала я квитки. Так от, цей поїзд Київ-Рахів проїздить всі курорти гірськолижні. Він проїздить, значить, зупиняється в Яремчі, в Ворохті, Татарів-Буковель, Кваси, Ясіня і остання зупинка Рахів. Тобто ви і в Буковель, якщо захочете їхати цим поїздом Київ-Рахів, сіли, вийшли, Татарів-Буковель, зупиночка і все, і ви в Буковелі. В Кваси хочете їхати з Києва, будь ласка, сіли на цей поїзд, Київ-Кваси, пряма доставка вам. І не треба нікуди більше переходити, переїжджати, доїжджати і так далі. З приводу квитків, дивіться, коли я брала квитки за 20 днів, їх уже не було. Їх не було. Я спочатку взяла взагалі квитки нам з Колею на 7 число. А у нас обмежений же ліміт часу 7-11. Що 4 дні будемо в Яремчі, це просто смішно. І ви знаєте, зустрічаємо Новий рік, а я постійно думаю, як це так? Як це так, що ми поїдемо на 4 дні? А що ж ми встигнемо? А що ж ми зробимо за ці дні? І потім після Нового року, а я постійно заходила в додаток
крутила ці всі квитки, ці дати. Заходжу після Нового року, відкриваю 4 число спонтанно. І знаходжу білети. На 4 число виконало дуже багато білетів. Поки я задавала білети, вводила ім'я своє, чоловіка, уже багато квитків не було. Ну, нам вдалося взяти. Ми ж туди їхали в купе, а назад, мені вдалося назад в цей же день взяти. На 11 число плацкарти. Я вхопилася ось так, тому що за цей плацкарт, тому що я розуміла, що інших квитків я не куплю. Інших я не куплю, розумієте? І тоді я здала оці білети на 7 число, тут же в застосунку. Я здала на 7 число і вийшло, що ми їдемо 4, 11, 12 повертаємося. Значить, з 5 по 11 чистий наш час в Яремчі. Для блогера це чудово. Для відпочинку класичного це теж чудово, тому що це 7 днів. Да, таке, і ось якраз таке, що стараюсь викупати все купе і їхати в тишині і спокійстві. Ну це да. У нас таке було, все купе ми викупали, знаєте коли? У нас було таке пару разів, коли ми їздили в Крим, уже Мар'яна була у нас, і ми їздили в Крим, то ми викупали все купе, так. І було дуже комфортно їхати своєю сім'єю в одному купе. Ну, зараз, знаєте, хоч би які білети схопити. Це вже не йдеться про все купе. Тому що люди хочуть їхати відпочивати, а квитків нема. І це дуже важко купити. Це нам просто повезло з Яремчою в цьому смислі і в цей раз. Так. Ще, знаєте, яке було питання, що найкраще, загубила десь це питання, що найкраще купити білети СВ і не мучатись. Так, ми хотіли купити білети СВ, їх немає, їх розгрібають в першу чергу. Це ж чудово, ви зайшли двоє, сіли і поїхали собі в СВ. Розумієте, їх не було. І взагалі, що я помітила, тоді на Східницю ми брали білети на осінні канікули, теж не було білетів. Ледь-ледь взяла білети. І зараз на зимові канікули теж білетів нема. Тобто в період канікулярний білетів взагалі нема на українські напрямки відпочинку. Білетів немає. Всі їдуть з дітьми, хочуть вивезти своїх дітей з цього ужасу і кошмару. Ось ще один такий цікавий коментар. Аріно, Миколо, дякуємо за ваш вибір Яремче. Якраз цей напрямок дуже цікаво подивитись у вашому форматі. Розгорнуто із подробицями гарної подорожі. Так, і ми намагалися, як завжди, давати відео в своєму форматі. Розгорнуто і з подробицями. Ми любимо давати деталі побуту, але й краєвиди того курорту, де ми знаходимося, обов'язкові. Не тільки побут, а й краєвиди, нові знання про цей край. Ви знаєте, це і називається влог, коли ти даєш відомості про місцевість в розгорнутому форматі. Тобто ти даєш так, як ти відчуваєш. Це і називається жанр на Ютубі влог. Це не телевізійний формат. Знаєте, став біля камери, сухо щось там наговорив, напонтувався, як у нас є канали такі, понтовиті дуже, і показав глядачу. Ні, тут іде влог, це від щирого серця, це щиро, це відверто, це, знаєте, на тій хвилі, що і знаходяться люди. Ти показуєш своє життя на відпочинку. Ось так, друзі. І ви знаєте, що я ж кажу, що якщо ви нас впізнали,
Не соромтеся підходити, спілкуватися і говорити, тому що ви не уявляєте, скільки разів з нами глядачі пересікалися на усіх напрямках. Ми наших глядачів зустрічали і в Туреччині, до нас в готелях підходили. І в Єгипті мільйон разів до нас підходили, не тільки в готелях, і на Марині, і на вулицях. До нас підходять скрізь, де ми буваємо. В Східниці, коли ми були, мільйон разів ми зустрічали наших підписників, вони нас зупиняли, спілкувалися. А тут людина посоромилася підійти, да? І пише: Аріна, Коля, наблюдали за вами всю подорож в Яремче. В Яремче мы частые гости, были там одновременно с вами. Мой супруг Игорь видел вас. На жаль, мне вовремя не показал вас. Я Виктория, супруг Игорь. Мы ваши соседи з Чернігова. Ви молодці. Друзі, звичайно, що підходьте, якщо ви бачите, і не соромтеся, підходьте і будемо спілкуватися. Ви знаєте, ще мені сподобався такий коментар. В Яремчі найкраще те, що там немає війни. Гарного перезавантаження вам. Ви знаєте, так, в Яремчі дійсно це дуже добре, що там немає війни, як і в багатьох місцях заходу України. І тому ми, українці, маємо змогу сховатися десь, коли уже допекло наше життя в Києві, наше ракетне життя в Києві, ми маємо змогу сховатися для психологічного розвантаження десь на заході України. І слава Богу, що так воно у нас в країні є. Тому не треба нікого засуджувати за ті лижі в Буковелі, як мені понаписували, що а от воїн такий-то, такої-то бригади, от подивився в Буковелі і сказав, це ваш вирок, українці. Люди добрі, у кожного своє життя. Люди, які приїхали на лижі, ви ж не знаєте їхнє життя. Що вони відчували там десь в своїх містах, які обстрілюють. Люди приїхали у відпустку, вони мають право на психологічне, моральне, ментальне відновлення. Тому ви деякі трішечки неправильно пишете. Ну і тут же теж всплила на поверхність оця Алевтина Моносова, хейтериця, яка ніяк не огомониться, не залишить мій канал, все їй не так, вона написує вже і про відпочинок. Але ми не звертаємо увагу. Андрій, ми вас заблокували, Алевтина Моносова на черзі. Так, далі. І от я на свій вчорашній ролик, на своє відео, яке я випустила вчора про покупки, отримала дуже цікавий коментар. Сирні коники – це їстівні карпатські смаколики, які виготовляють вручну з високогірного сиру. Це поєднання традиційного мистецтва та поживної страви. Ними милуються, дарують і, звісно, їдять як десерт або закуску, особливо на свята, як Великдень. Це смачний та поживний продукт, багатий на калій. Тому мацати руками, якими перемацали на базарі все, що можна, не треба. І вводити в оману людей, які вас дивляться, теж не треба, прикриваючи свою необізнаність. Сирних коників їли, їдять і будуть їсти, а ви повісьте своїх на холодильник з неповагою. Це написав Валерій. Валерій, я вас дуже чудово розумію. Щойно я прочитала вам коментар, що в Яремчі найкраще те, що там немає війни. Гарного вам перезавантаження. Шановний пане Валерію, ось цим коментарем, який я щойно прочитала, все сказано. Скажіть спасибі,
що у вас немає війни, яку ми, наприклад, ми, кияни, відчуваємо на собі кожний день. Ми повернулися з Яремчі. У нас жахи робляться в Києві. Це наступні відео свої я буду записувати на цю тему. Сьогодні ми про Яремчі говоримо, про післясмак, про рефлексії після подорожі. Ви пишете таке, я вас чудово розумію, тому що ви захищаєте свій край і захищаєте традиції свої. Але я така людина, знаєте, я завжди за санітарію. Якщо на моїх очах я бачила, як дуже багато людей перемацали цих коників, і продавці самі їх мацають без рукавичок спеціальних, то я і говорю в своїх відео, що краще не їсти, а взяти як сувенір. Але хто хоче, той буде їсти, будь ласка. Валерій, ви так прямо захищаєте, право з'їсти коника. То, будь ласка, у кожного є це право з'їсти коника. На холодильник, як ви пишете, я собі їх не повішу, а вони в мене будуть обіграні при сервіровці столу. Я вмію гарно оформити столи з косівською керамікою, у мене дідухи, у мене все є, те, що є у справжнього нормального притомного українця. То я цих коників візьму, я їх обіграю красиво, як сувенір, і будуть вони в мене стояти гарно на своєму місці. Не на холодильнику, як ви мені радите, на холодильнику в мене магніти. З неповагою, і чоловік пише, закінчує свій коментар, з неповагою. Та я йому теж відповіла і написала: з неповагою вам вітання з Києва. І перед тим, як писати такі нечемні коментарі, подумайте, будь ласка, Валерій, що ви робите. От так от. У мене до вас таке. Друзі, я тільки, знаєте, світла ж немає тотально. Саме у нас, тому що по Києву різна ситуація, саме у нас, от у мене, не було світла за добу, за 24 години, його дали на 3 години. На 3 години вночі. Ми прокинулися вночі в 2 години, щоб позаряджати всі свої гаджети, все позаряджати, і щоб попрати. Оце ми таким займалися вночі, а вранці ж на роботу. І я ще і відео кожен день пишу. Ви бачите, друзі, що я кожен день виставляю відео, тому що я за мету собі поставила вже, мабуть, кожен день буду давати відео. Так, мені це не просто, тому що я ще й працюю, я ще і в умовах відсутності світла це все роблю, розумієте? Тому мені не просто. Така ситуація в Києві. Ви знаєте, тему Яремчі я закриваю, серіал я закриваю. Сьогодні останнє відео по Яремчі. І все, з завтрашнього дня я вже починаю київські влоги. Ми вже будемо говорити з вами суто про Київ, суто про наше життя. Таке, знаєте, дуже-дуже важке. Але з тим хочу сказати вам, друзі, що мене вразив оцей ролик, відео, яке вже завирусилося в Ютубі, про жінку зі Львова, прибиральницю, яка чистила сніг і виконувала свої обов'язки по роботі відразу після падіння шахеду. Це було у Львові. І там видно на кадрі це все жахіття. І людина відразу приступає до виконання своїх обов'язків. Ви можете собі уявити дух українців в цій війні? Не зламати. Ніяким відсутністю світла, ніяким оцим всім нас не зламати.
Українці і українки, мабуть, тренд новий вже відкриваємо у світі, що з намитими зачісками ходимо, але так робимо, що ніхто і не прикопається до нас, що, да? От. Справа в тому, що нездоланий дух народу. А оці всі деталі, сирні коники, оце все, воно настільки неважливо зараз. І сперечатися з цим всім неважливо. Да, і ще був цікавий коментар, їх прийшло 2 на канал. Це коментарі про цю свічку, яку я демонструвала в минулому відео, і сказала, що греко-католики гарно прикрашають до Великодня свої кошики. Друзі, це, виявляється, свічка, яка повинна бути запалена на стрітення, ось 2 лютого стрітення. Ми ж до стрітення говоримо і вітаємось: Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Христа. Так от, до стрітення. І ця свічка ще називається громовиця. Коли моляться, в особливих випадках запалюють цю свічку. Я в коментарях, до цих коментарів у відповіді я написала: в мене вона буде великодня, ця свічка. Тобто я маю право її, як православна християнка, я не парафіянка греко-католицької церкви, я православна християнка Київського патріархату. Тому я буду її використовувати як великодню свічку. В цьому немає ніякого гріха. Дякую, що ви мені написали, що це стрітенська свічка. Я цього не знала, цих нюансів. Тепер я буду знати. Дякую вам велике. Так, таке у нас післясмак подорожі, але ми вже окунулися в київське життя. І будемо завтра розмовляти на цю тему. На цьому моє відео завершено. Бажаю вам щасливих по можливості днів. Ходіть здорові. Па-па, до наступного відео.